Щоб похід до школи був приємним, треба завчасно до цього підготуватися. І справа не тільки у підручниках чи шкільній формі. Кожна школярочка намагається бути не такою особливою і дуже красивою. Мами їм обов'язково в цьому допомагають. І зараз я запрошую вас познайомитися із нашими гостями. Отже, у нас майстрині на всі ручки. Давайте познайомимося. Це Людмила Бесараба і її донька Валерія. Доброго вам ранку. Доброго. Отже, Людмило, що ми сьогодні будемо робити? Мы сегодня будем делать как с обычного обруча. Можно сделать очень красивый декоративный обруч. Валерія? Ми будемо робити закладки для книжок. А що тобі більше подобається, що тобі більше хочеться, закладочки чи обруч? І то мені подобається. А чому? Ну, обруч красиво, а закладки для книжок удобно. Ти хочеш бути особливою, так? Да. Ні в кого не буде такого обруча, як у тебе. І закладочки також необхідні, допомагають у навчанні, так? Ну що, готові, дівчата? Да. Приступаємо, що ми робимо, з чого починаємо. І кожна робить свою справу. Так, у нас мало часу, щоб ми все встигли. Що у нас для цього є? Валерія, розкажи, мабуть, поки. Ми будемо робити закладочки. Вот. Ми будемо вирізати. Це буде для украшення, щоб було красиво. Роздрукували ті малюночки, які хочеться, так? На картоні, які хочеться побачити. Валерія взяла метеликів і звіряток. Так, і що будемо робити? Ми вирізаємо закладки. Так, що? Що саме будемо робити? Ми вирізаємо квадратик 10 на 10. От квадратик я вже вирізала. Згинаєм його пополам. От, ровненько. Уголочки ми сюди от підворачуємо. Так. З одної сторони і з іншої сторони. Що це в нас буде? Ще один квадратик. Да, вот. Ми розгинаємо, і у нас вот появились тут такі лінії. Угу. Це нам удобно. Беремо, загинаємо, роздваїваємо і загинаємо вот сюди. Вот так. Така орігамі виходить. Да. Вот ми загнули. Це буде кораблик чи пташка? Це буде вот такі вот, я робила заготовочки. Угу. А сюди потім приклеюється кишеньки метелики. Угу. Загинаємо. Тут от у нас є місце і от так от акуратненько, красивенько. І от у нас от так от вийшло. Загинаємо вторую сторону. Це складно, слід запам'ятати, як зробити кишеньки. Це дуже легко. Якщо зробив одну, то вже запам'ятав. Да. Виходить кишенька. Вот. Так. Поки Валерія робить кишеньки, ми дізнаємося, що зараз створює матуся. Да, ми вже сотворили, я зараз розкажу, як ми це зробили. Ми беремо ленточку і починаємо. Спочатку взяли обруч, да, так? Да. То начинаємо кольору, який хочеться. Да, можна чорний, как бы, можна і білу ленточку к чорному, можна і білу ленточку і рожеву, і горошок, яку хочеш. Разные, да. Ну так як у нас школьне, то есть ми взяли вот в чорно-білим. Валерія захотіла білий. Да, так як у нас в школі святково. Чорно-білий форма, і ми вирішили зробити таку. Ми беремо і починаємо вот так вот загинати гармошечкой в одну сторону. І починаємо вот это вот все приклеивать. Звичайним клеем. Это получается как силиконовый клей, который идет, пистолет, который при нагреве начинает плавиться, и мы начинаем работать. Вот получилось вот такой кружевной у нас. Дуже красиво, его уже можно вдягать, але вы хотите его покрасить еще. Мы еще сейчас сделаем дополнение. То есть есть у нас кружево, ну это не обязательно кружево, может быть какая-то ленточка. В таком же порядке мы все собираем. И заводим, и у нас получается вот такая, как розочка. Здесь она вот у меня уже готовая. Квіточка готова, и треба тільки пришити. Да, мы ее приклеиваем. Або приклеїти, як вам зручно. Яка в нас буде вишикана школярочка? До речі, Валерія, в якому ти класі? Я перейшла в шостий. Нічого собі! І, мабуть, твої однокласники щоразу дивуються, ти кожного разу з новими прикрасами приходиш на 1 вересня. Да. Да?
Які в тебе були прикраси вже? Розкажи, що тобі у мене з мамою створювали? Українська заколка така красива, теж з маками. Мама юбку вишила, теж красива, там рози. Вишиванку ми самі. Нічого собі, вишиванку? Так. Да. Молодці які. Ось які майстрині. Ти вмієш вже також щось робити і допомагаєш мамі? Так, да, я вмію. У нас вдома дуже багато всяких заколочок, обручів. А мама десь вчилася? Нет. Чи сама? Ні, я взагалі з другого русла, якби з повара. Почала займатися от таким от іскусством. Талановита людина, талановита у всьому. Да. Далі, що робимо з обручем? Далі от ми беремо ленточку теж, як би, на пожелання любого цвіту, і робимо от таку от капельку. Ми її прикріплюємо, либо пришиваємо, либо приклеюємо. Тобто у нас от таких от, виходить, 6 заготовочках, лепесточках. І ми починаємо їх збирати, щоб у нас теж вийшовся цвіточок. Так, поки мама збирає квіточку, ми подивимося, що виходить у нашій учениці. Ми вирізали таку от бабочку. Так, дуже акуратно ти вирізала, молодець, дуже красиво. Ми можемо на неї приклеювати бусинки, а можемо не приклеювати. Ми будемо приклеювати? Так, да, ми будемо приклеювати. Будемо, звичайно будемо. Ми для цього тут і зібралися. Ми ось такі купили звичайну от бусинку. От бусинка. І ми на неї на гарячий клей капельку. Ти не боїшся наклеювати з таким гарячим клеєм? От. І приклеюємо. У нас от що, у нас по краям, воно потім висохне і воно відклеїться. Твої однокласниці просять тебе, щоб ти їм такі зробила подаруночки. Даруєш їм? Такі ексклюзивні закладочки. Так, дарую на Новий рік. У тебе завжди готовий подарунок для своїх друзів. Все, от вона приклеїлась, а вона потім відпаде. Ми беремо, як вам удобно, можна от так. От. Давай покажемо, як можна. От так. Можна от так, от прямо. Можна от так, чуть-чуть по сторонки. Як вам подобається. І беремо капельку. Ти вже також майстриня на всі руки. І приклеюємо. Показуй. От. Воно міцно буде триматися? Так, да, воно там секунду тільки держиш, і воно держиться. І все? Так. Да. Вот. Закладочка готова? От наша закладочка готова. Вона така красива, і ви коли відкриваєте учебник, вам весело. І приємніше навчатися. Да. Можна різні звірюшки. Можна різні звірюшки. От я вибрала бабочку. Можна от сови, тут птички. Кому що подобається? Для хлопчиків да. Можна. Машинки там всякі. От наша закладочка і готова. Ну що ж, а ми давай подивимося, що у мами. Готова у матусі квіточка? Да, ми зібрали лепесточки, внутрі теж з допомогою ми зібрали ось таку от розочку об'ємну, ми її приклеїли. І для декорації ми теж додаємо жемчужинку. Ну, звичайно, хочеться прикрасити. Ну, можна і пуговички. Ну, то, що вдома є, можна украсити, можна пуговицями, теж дуже красиво. От так, получився дивіться, от такий у нас обруч. Обруч у нас готовий і закладочка. Ми майже готові йти до школи. Але дуже часто перед батьками таке питання напередодні 1 вересня. Букет для педагогів. Да. І ви тут також попіклувалися. Так, да. Ми зробили теж самі. Це з бумаги. Різноцвітної бумаги. Ну, тут йде у нас гофрированная бумага, но можно сделать такой ромашечки с обычной. Мы колоски, которые как бы были у нас, когда отдыхать ездили, мы собрали, и нам это все пригодилось для декорации. Кто собирал колоски? Ну, мы вдвоем. И уже задумали сделать такую коробку. Маки вот у нас, тут лепесточки. Да. К
как бы... Сколько часу заняла ось така корзинка? Ну, где-то часов 5. Ничего себе, целый день. Ее можно также сделать, подсластить, можно добавить разных конфет, как бы украсить, и вкусно, і красиво. І я думаю, що кожному вчителю, справжньому вчителю, буде дуже приємно отримати таку поробку, зроблену руками своїх учнів і батьків. І вона не зав'яне, вона буде довго стояти. І нагадувати про таку працю і душу, яку вкладають маленькі учні у таку поробку. Що ще? Сейчас ми ще дополнительно к нашому обручу, ми сейчас зробимо брошку. Тоже мы сложили вот так веерочком, приклеили. У нас заготовка специально, вот под брошечку есть. То есть она на любом рынке, это все продается, можно ее приобрести. Сделали так же самое с ленточек бантик, тоже в черно-белом цвете. Мы сейчас его приклеим. Его можно для мальчиков и для девочек. Для мальчиков можно черным сделать. Або синим. И дополнительно мы добавляем сюда декоративные. Кишеньку таку, як висінка. Замість хусточки, але без... У нас чорно-біле, ми діємо чорно-біле. У кого сині, можна діяти сині. От вийшлася ось така у нас брошечка. Давайте прикрасимо нашу ученицю. Да, так як ми оділи одразу как бы, більш школьний уже наряд, щоб одразу показати, як це все виглядить. Ви вже підготувалися, до речі, до школи? Да. Вже вибрали наряд? Ми вже все. Вже вибрали, приготовили. Брошечку. Мама сама вишила мені костюм. Вот такая брошечка у нас получилася. І получился вот такой вот красивый школьный обруч. Бачиш себе? Подобається? Так. Да. Що ти можеш зараз побажати тим дівчаткам, хлопчикам, хто збирається до школи, які ти також в різні класи, хто в перший, а хто вже і в одинадцятий. Що можеш побажати напередодні навчального року нового? Щоб вони хорошо вчились. Были отличники, и чтобы у них были такие красивые обручи, как у меня. И такие мама могла приділити увагу, так? Ну и от вас доброе слово, таке, може, напутственное, як то кажуть, для учнів та їх батьків напередодні школи. Да, я желаю, чтобы наши дети пошли 1 сентября в школу с радостью к учебному году. Учителя уже, наверное, приготовились встретить своих учеников. Ну, чтоб текущий год прошел лучше, чем предыдущий в плане учебы, чтобы дети хорошо заканчивали школу. Дякую вам за такі прикраси чудові. Я думаю, що ще є час і можна створити, навіть ті, хто про це не замислювався. Валерія, а що ти любиш взагалі? Я люблю заколочки. Любиш заколочки, прикраси, да. Це ми вже зрозуміли, і поробки. Ми вам просто не показали, як користуватися закладочкою. Можна на книжку, а можна на листик. От ми беремо і надіваємо на уголок. І ось така от у нас красива бабочка вийшлася. І листочки книжкові і ховаються в кишеньку. Так? І відразу можна знайти потрібну сторіночку. Ну що ж, дякую, Валерія.